О, ти можеш переключати на скоренько режим. Можеш переключати режим, доки я глядав усе все. Так. Так смішно ся тут близько не... А, я все світло не включив. Це піцяцько ліпше. Зеленими менше не стало, правда. А в всякому режимі? В всякому режимі не так видко просто. Ну добре. Ну добре. Та що, запускаємо бавку. А, що інтересно, у бавці лише 3 ачівменти. У бавці 3 ачівменти, 3 досягнуття. І одно з них називається So Over It. Треба 50 раз. Ой, я не то. Бавку не переключив. А ну сяк. What kind of pointer are you using? Mouse. Getting over it with Bennett Foddy. New game settings credits. Які тут сеттинги є? Quality Grade. Ясно, в мене лише Grade буде. Іншого не воно бути такий. Ясно, настроїк такий ніч. Та йдемо, починаємо туди. Так, тут нам є лавор. Тут нам є чоловік у лаворі. Ага, і це значить... Ну, це чи буде доста не стично, розумієте? У мене тільки спить мацур, де моя мишка, не знаю, це будете бачити. Тут моя мишка, а тут спить мацур. Як я все мав бавити тепер? Так. Are you улізаш горі? Are you улізаш горі? Айно. О, ага. Йой. Ага, то це сяк фунгує. Здоров'я, галичан. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Мене тут обступили, сяк нечесно, Никита, тут є ще один. Ти там тот спить. Мене взяли в заложники. Так, щось поламався грінскрін. Не поламався, ну нормально. Добре, значить тут лише мишку, ти більш нічим. Як все, значить, треба сяк. Ага. Я пробував розібратися з управлінням піцяцько. Мені треба все дерево перелізти, і в мене не дуже вийде. Оба! Ну, кітісь те читали опис бавки? Не знав, це залагало. У мене чи нормально? Хард режим з мачками в бавці. Айно. Велике усложнення, я це буду називати. Ну, я
Подбавку придумав таку легенду, я вам вже чи розказував, які ці сте читали. Ось челянник заліз у лавр помитися. Що, Брюлю? Та, прийшов сюди, виятя гладив. Кампець якийсь розумний. Ти поклонися в камеру, хоч маленько. На йому кажу. Нікіта. Сись. Сись прийшов виклянчувати поглажування. Сікевня низька стрім. Ну. All right. Thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always. Even your mistakes. Ай, ну і це дуже тяжко з Мацуром тут під боком. Один з одного боку, один з другого. Оба. Ага, то треба було мишку май далеко, а я не можу. Сірку, ти не хочеш перелячи? Піцько ся посунь. Ага, вже там щось упало, ясно. Щось посунув, Сірку. Момент. О, кампець. Ось це тепер змотувати буде. Сірку. Йой. Добрий вечір, пані Кобосурканю. Ми низько бавимо у лавурі. Значить... Еть! Ага. Поняв? То так легко не буде. А кіця потручати. Ага. Так, мені треба мало присохтуватися цьому управліннєві. Добре. Треба вчинити бавку із похожою механіку, де треба буде бавити за бокорошів. Ото має реально гетубіся видати. Йой. Тут вже було доста не піло. Оп. Щось маленько не пішло. Зілля не меч? Що? Я бися на таку бавку не мав нерви. Уж би мав комп'ютер роздризганий. Айно, казали... Що вчинив? Айно, казали ми ож бавка така дуже стресова. Ож люди на ній домак деколи то. Мацур тепер никать на все підскакування на екрані та думати, чи нападати на нього, чи ні. Ага, ну тут маленько щось. Ану, Еть. This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. Так. Мені раз тяжко із управлінням. Оба. Ну, все вже ліпше. Оба. Так, я, чесно, не дуже... Так, тепер Мацур, коротше, прийшов від екрану і никать на все підскакування. І... Але не це нападати. Капець, я ся мав сфоткати, чекайте. Дораз. Ні. Брюлю, нападай ще, не втікай. Хмара ти... Ну що? Ой. Ясно, не встиг їм сфоткати. Брюль уже розчарувався. Каже, ось стрімер з мене ніякий. Йой, не в того боку. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game. It's built almost entirely out of found and recycled parts.
and it's one of the Ух, most так, треба unusual мало and unfriendly спочити. games of Там its кабель kind. якраз не чекати. Що In там it, пишете? your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. Горі полонину? And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are sheer and slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Ага. Доста інтересний концепт, я вам повім. Так, потихо, потихо спускайся. Як... Хопа! А! Кабель видня впав. Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never Годину? go past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. Розказує за то дерево. There's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. Майдалеком In дійшов і that це. sense, every Юрку, здорово. pixelated obstacle in sexy hiking is real. Ага, так. Мені раз, ті чесно, тяжко із управлінням з цим. Опа. Так. Теперь-ка. Ай, добре. Ну, це вже добрий старт. Ай, ні, це не добрий старт. Так, тепер це потихо треба спустити долі. Ай, всяк. Ну. Що пишеш? Мацур видав розуміє лемірне слово фотькати, і коли чує, то бере команду утікати. Та ні. Він направду слідив за цим чоловічком та ладився на нього вже нападати, так його лапку почав. Я чим ухопив телефон, а він щось, все, і пішов геть. Він де лежить, миється. Ну, Юрку здоров. Юрко ми подарився цю бавку Адика на днях, каже, слухай, може будеш мати на стрім дещо інтересне. Оп. You just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut. Так. Оба. Так. Тут як було? Тут їмся мусив от цього відтручати. Хоба. Сяк. Оп. Тут маленьком не перескочив, ми далеко їм не треба було. Так, тільки... Ні, чекай. Ай. Йой. Ай. Так, той вже впав досить далеко. Хоба. І відтручався так. Хоба. Так, добре. Ту їм поц... Йой! Ні. Sorry about that. Почтення на початок завело. Ай. Так. Сексі хайкінг, то саме приблизно. Хто вхопив телефон, то він скакати перестав. Айно. Даже Джону Віку не настільки тяжко було підніматися по градичам і всьому лавору. Джон Вік не никавим, між іншим. Казали, ми ж мало не геніальне кіно. Так. Так, добре. Тут все я маленько... Як і се. Так. Дуже сильно перекрутив, то він ще й відтручав від того. У нього там із лавора вода розливать, або не кінчаться. Фурт є вода. Якийсь безконечний безконечний баняк. Так.
Ну, я ся вернув руно туди, от тім починав. Гірше буде хіба впасти ще за то дерево. Доста інтересний концепт, тож цей чоловік там іще бавить. Я так розумію, все розробник бавка, а ну я щось таке собі тямив. Що він там ще приказує. Ож. Ну, філософію всяку тручать. Так, тихо, тихо, тихо. Ну, та. Пана Уруського. Геть. Ну, добре, я мушуся согласити. Бавка майтяжкаги мені ся відділо на зачатку. Ну добре, майтяжкаги мені ся відділо сперед тим, як я почав бавити, бо управління у нів направду не таке інтуїтивне, як я то собі. Ай, чекав! Так. Добре. Тут реально ся витручати видав ще й на зачаток видки тим зачинав. Ага. Ото і сяк мож було. Ага. Ото видав, у людей просто не хватає, ну, аж хибить людям терпеливість. Ай-ай-ай! Ну, терпіння безумно то й треба. Або треба і маленьку концентрацію, бо я перше не дуже ся поконцентрував. Так, стоп, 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 стоп. Сяк. Сяк, сяк. Так. Опа. Так, добре. Опа. Ну. Мож викрятати. Кажу, треба просто дуже-дуже концентруватися. То так визирать, що Мигаль не був нігде насратий. Кидь дай кубавку. Ну, то теж неправда. Я бував настресований. Айбо
Тихо, тихо, тихо. Не пади, не пади, не пади. Будь добрий. Хоп. Не пади, не пади, не пади. Вау, як я можу. Музика огінь. Getting down the road, getting sad. Це being sad, неважно. Так, тут теж треба буде вискакувати, видав. Хоп. Сяк. Просто аби сте розуміли. Розумієте? Розумієте? Зато я рахую, що в мене уровень хардкор тепер. Так. А! Добре, не біда. Тихо, тихо, тихо. Ця бавка дуже філософська, так вам повім. Ні-ні-ні-ні. Сяк, можеш стати, сяк. Ну, добрі. Музика огінь, направду. Бо ще моє бавлення було так само огінь. Ай! Так, Сірку, ти би не хотів перелягти, будь добрий. Я розумію, я тебе теж дуже люблю. Поклонися, каже, добрий день, айбо іди туди полежати. Прошу тя. Ну, буде май смішно, кить тепер. Сен домак не поможе мені бавити ліпше. А! Воно не помагає. Волів Сірка держати там, де був, ні? Мацур мені ще помагав успокоюватися. Так. Йой. Так, добре. Так. If you need to take a break, it's okay. I've saved your progress. Опа. Хопа. Так, добре. Тут щось похоже буде. Оп. Опа. Сяк. Так, далі. The soul would have no rainbow had the eyes no tears. John Vance Cheney. Я завернув доли там, де був. Сятили бистися. Ай, з цими лаворами. Ну. Як ото фунгує? Значить, під себе утручатися. Утручатися може дуже далеко. Іха! Так, добре. Так. Ну, будеш стати, то і будеш. Сяк. Добре. Головне не нервозитися
І сконцентровано пробувати сим той заряджувати. Так, так. Добрі. Йой. Не добрі. Всяк нормально. Ще раз се вернеш. Та ще коби раз, ні. Так. Далі вилізались ми туй. Ту я вже плюс-мінус знав, ось я сюди досягав покласти сяк. І можу так. Ну, цей скавель був мало майгурі. Так. Так. Ну, приблизно сяк далеко я добирався минулий раз. Так. Ну. Ні, не буде діла. If I'm messing you up, you can mute me in the settings. Опа. Так. Так. Тихо, тихо, тихо. Сяк. Ну, тут вже тяжкий фінт. Значить, я ся сюди добирав, а на ССМ горі вже заскочити не валовшин. Треба придумати, як ото вчинити. Значить, можеш попробувати посунутися той маленько май на сього бока цяк. І той витручатися дгорі, а цяк учинити. Хоба. Добре. І все нам ся получило. Сяк високо я ще не був. Так, туся посунемо сюди. І попробуємо це мож туди витягнутися. Мож. Фух. Ну, тут мож минутку спочити. Бо я чесно не знав, що дали чинити. Куди горі дали. Туди треба, це туди, це куди. Фух. Ну, це вже 29 минут бавимо. А ти можеш поникати, як я високо. Тут є якась, ну... Не є ніч такого. Добре. Гейтя, а потім вістя? Що? Я не порозумів. Так, куди то далі мені треба йти? Сюди я безумно не досягну. Та може мені на того бока треба. Ага, і не лише дгорі. Ага. Добре. Так, все ми тут придавило. Так, у мене є гіпотеза, ось мені раз на того бока. Десь... Ага. Мені туди треба. Або якось виціть може саме мож буде добрати. Так. Значить, а виціть мені треба витручати і тудися завадити попробувати. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, це буде показія дораз. The obstacles in sexy hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating.
but I'm not sure Jazzuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. Що я вчинив? Так. The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. Носе се показує. Ай, добре. Так. Тихо, тихо. Все, май тяжко навігувати айцяку, і треба під нього тот клепач задіти. Оп. Ну, уже був релятивно високо, мені ся видить. Так. Сяк. Сяк. Ну, далі туй. Далі туй. Ну. Виціть уже тямеме, як іти, плюс-мінус. Маленько не досяг. Так. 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 Ну, добрі. Що там пишете? Перестарався? Айно. Дуже мся вчитаво перестарав. Так. А. Так. Ого. Я й не думав, що я сяк поберу. А! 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 Так, тихенько, тихенько. Супокійно. Не панікуємо. Не мерегуємося. Так. Сяк. Так. Тихенько. Оп, оп, оп. Фух. Так. А! Так, і це вже... Так, це вже було потяжко. Тут в мене вже руки упріли, ви сте розуміли. Ну. Що знову казати? Село бавити має легко. А! А! Все. Айно, споза того ж починався мерегувати. То починав маленько не туди мишку вести, та й готово.
Бо управління тяжкое, направду. Так. Сяк. Здоровлічка, смолош, ого. Щенясь, які не фоловили. А! Тихо, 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 тихо. Так. Ну. Сяк. Сяк. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, і це тяжко, тяжко. А! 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 Тихо, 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 тихо. Так. Тихо, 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 тихо. Спокійно. Сюди і сюди. Сюди. Ну. Чоловік у лаврі підскакує. Як він так берує? Інтересний детайл механіки, ось він годен на сьому желізному держатися, а на каміньові не годен. Нормально ся держати. Ого. Це як? When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with Ага. quick-set cement. Може, це видав, треба You ся mold your завадити ideas за into a туті. certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable. Давно не бивись? And at that point, you can't change the world. Серус, Not without серус. breaking it into pieces. А, starting то ти не fresh with вже new ideas. фоловиш. Точно, точно. Писало би, ось кіть був перший раз. Так. З цими литриками не дуже ясно раз як, айно. Це треба... Йой! Так, добрі, добрі. Не бай, не бай. Абсолютно не бай. А! I feel within me a peace above all earthly dignities. A still and Так, quiet ще раз спочатку. William Shakespeare. Тепер уже починався маленько мерегувати, чесно. Сяк, сяк, добре, успокойся. Тихенько, сядься. Сядься на гузицю, кажу ти. Ну щось. Я хочу мишку просто дгорі потягнути, а він то-то. Тяжко з цими. На камінь і заскочити на перший фонарик. Летить уже на другий треба. Ну, так ясно. Так. Воп-воп, каже молодий чоловік. Воп-воп. Чоловік підскакує в лаврі. Кого би знав, що такое буде?
Так. Геть. Геть. Ага. Ой, люди добрі. Зараз не буде голова боліти від цього. Я собі не представляв, як люди з трекпадом на цьому бавлять. Як тяжко. А! Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Уф, уф, каже чоловік у лаурі. Уф. Тот хлопець має у молодій руці. То молот, то клепач. Великий клепач. Це да, що бавлю кроме сього? Чуднося звідаш. Я в перший раз низьке бавлю цю бавку. Та як можу поїсти, що я щось бавлю кроме сього? Я цю бавку бавлю в перший раз. На стрімах всяк у нас має більш іншое. Це низько скорше експеримент. Я си цю бавку перший раз в очі вижу. Ну, ясне діло, айно ж. Кроме цього, ще щось бавлю. О, що я бавлю? В Майнкрафті ми послідній гід досить часто бігали темну півницю. Острів много ми бавили. Тепер якраз 2 тижні тепер перервав намся челендж. Є у нас челендж у селові мати 2000 жителів. Та уже ми там 1000 мали. Ну рунусь ми на тому були спели, аж 1000 жителів ми в селові мали. Та там до 2000, я думав, дотягну. Ясне діло, чим далі там тим май тяжко, бо воно реально, воно дуже даже реально. Може май реально гейси цю бавку прийти. You cannot now believe that you will ever feel better. But this is not true. You're sure to be happy again. And knowing this, truly believing it, will make you less miserable now. Abraham Lincoln. Так. Цитати Лінкольна не цікаві. Так, добре. Ну. Давай другий челендж пообіцяй, що ти до кінця прийдеш. Ха, чекайте. Поєнно, добрі. Я за який тот челендж не дійшов, ні за який другий не беруся. Бо то людямся пообіцяш, а пак з того ніч. На обіцяного много може бути. Так, тут ми вже були мільйон раз. Ну. Так,
Far Cry 4 проходиш. Far Cry напослід бавив, я навіть не знав коли. Не 4, може 2, це 1 навіть. Так, то коротше треба на сись камінь. Да, як. Хопа! Ага. Ні, так не вийде, я то собі напланував. Так. Тихо. You've done this part before. You know it's possible. Just do what you did the first time. Зробити те, що ми вчили перший раз, не міригуватися. Ну, або направду дуже інтенсна бавка. Напружена. Ти знаєш бавку Farmer's Life? Не знав. Та попробуйте теж на стрімові, да, щоб проходити. Call of Duty. А, я такі стрілялки не дуже люблю. Є дуже малий шанс, ось на цьому каналу будеться проходити щось таке, як Far Cry, а похоже стріляння. Мене таке не дуже бавить. Хоч на одного бока Майнкрафт теж недалеко від того, айно. Так. Так. Тихенько. Ну, ту єсме. Бо як тудося завадити за тот? Так. Якся за тот фонарик завадити, не знав. Відео на Олексі продавця спанютиного. Йой, золотий. Інтерес, а що продають? Солонину та й угіль? Це сушену рибу. Так. Тут не дуже получиться, видав, такся потручати. Це получиться. Ну, це доста непросто. Побзирай пак деякий туторіал на ютубові з цих лампочок, і щось то не ганьба. Ні, я раз попробую ще саменький. Так, все, я вже починав мерегуватися. Тихо.
Мирське дуже управління в бавках. Zaczynasz w nule, bo родичі ти вмели у війні, а ти вшитко пропив. І бавиш за 30-річного хлопа. Ото якийсь симулятор реальності? Це що? Ай. Так, zaczynamся вже доста меригувати. Бо не даємося туся закапчати, гі першимся закапчав. О, сяк. Ту є місто, де можеш стояти. Пана ти руського. О, симулятор газдовання по Другій світовій війні в Польщі. Я тут бавлю самі симулятори газдовання. Некий сись теж помився в лаврі та йде глядати в бруся. Сміттєве всякому. Так, акіть так просто попробувати. Так не буде. Так не піде. Ну. Ся, ти убися. Так. Ой, Мигалю. Ба що чиниш? Надовго мене віддав не застане сівбавку. Якся завадити за ту біду? Сякся завадити за ту біду. Ай. Так. Тихо. Так, і це дерево то й нащо? Яся був, що я можу впасти у того бока. То реальне газдовання, мені за Майнкрафт теж так казали, що то реальне газдовання. For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world. And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash. I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are. I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink.
Things are made to be consumed and used in a certain context, and once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Дуже інтересно чоловік розказує, насправді. Йой. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet. It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age. And you can build culture out of trash. But only trash culture. Be games, be movies, be music, be philosophy. Ні в року тяжко, слухай. Кажу, то треба дуже мати самовладання і концентрацію. Видиш, тут, наприклад, по високому підскочив і вже не то-то. Так, тихо, тихо, тихо. На, паскудний трансформаторе. Ой. Так. Тихенько. Тихо. Тихо. Так. Головне помаленько. Так, яся так догадував, що мені туди горі. Ось туди. Айно? Айно. Циніт. Що за прикол? Ага. Я порозумів. Йой, це той, коротше... Ага. Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted. Що я вчинив? Я собі не представляв, що далі буде. Ну, мені вже страшно. Так. І куди далі? There's 3D models of breakfast. Сюди Gen дворі? X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on LiveLeak. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed GIFs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled. Видав сюди? Я не безумний, айбо. Це не всього бока. Це я щось не розумів.
Та може і не всього бока. Не знаєте, куди далі йти? Наліво? На другу бока, айно. Направо ні, там стелі спідранери вміло скакають вверх, тобі дощ рано. Воно бити. Так, це мені треба заскочити туди. Everything's fresh for about 6 seconds, until some newer thing beckons, and we hit refresh. And there's years of persevering disappearing into the pile, out of style, out of sight. Так. Так. Мені видавить горі. Так ми се видить. Дуже така. Так, тут безпечне місто можеш пересидіти пару минут. Успокоїтися. Привчитися засід управління вибавкою. Так, що чиню? То мені треба... Та я надіявся, що я у яму не впаду. Так каже, щоб я не знав, що... Не дуже би треба падати в яму. Фух. Так, тихо, тихо. Ай! Йой-йой-йой. Так. Розслабитися, успокоїтися. Провітрити прилі руки. Напитися води. Оповісти головочку не боли. Головочку не боли. Рахуйте раз, два, три. Та. Хмари, ти зелені. Тихо. Так, тихо, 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 тихо. Ей. Я тут всім тілом бавлю. Всім тілом все то. В Надію до бока. Ай, ай, ай. Так. Там не якимся не годин за туті граблі. Ай, закапчати.
Я вам... Шкода, що музика ся виключила. Файна була. Як ти се... Та... Сятив бися... Сядь нормально. Так. А чого він тут? Тихо, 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 тихо. Ну, першим сюди вилізав. І вилізав їм як? Сяк. Шбивим туй. Поскакуємо ацяк від горі просто і... Нормально міг їмся завадити за то желізо. Чого не годиним? Теперся завадити. Упасти на початок. Ош мусай. Ош то якась умова проходження бавки. Так, я вже втратив концентрацію. Буде що нарізати? Я би тут нарізав дораз всю систему управління на деякі мої логічні куски. Юрку, ти доходив сюди? А! Так. То не клепачу, то бунгов? Який то бунгов? То клепач. Як докажеш, що не клепач, а бунгов? Так, я мушу залізти на цей камінчик. Так. Там тяжко, там тяжко. Хмари, ти зелений.
Йой. Дуже тримтеся. Міркуйте нася. Ну, добре, дякую. Дякую, Матю. Щастя з тобою. Свидиме. Перше, видить першика давало мися легше залізти на сього каміння, а теперся домак не дає. Ну, легко. Так, що ми чинимо? Це відтручуємося від цього. Видав, айно, відтручуємося від цього, та всяким. То. А далем падав, айно, далем падав. Hang in there. Don't let it get to you. But also, let it get you a little bit. Так. Ить. Ах. Ай. Тлумачити вам, що він по-англійськи приказує? Каже, що Найтя то не мерегує. А далі каже, а ведь знаєш що? Може Найтя піцицько змерегує. Маленько. То вже не змерегувало і не піцицько, кі чесно. Не ті коня були то, що я упав. І то, ось я на то саме місто не годен вилізти так само, і мені ся види, то що я вилізав. Ну, чого сюди на сей камінь не годен залізти так легко, як то перше було? На, сунеся дули. Так. О. Так, на першу лампочку ся загачкувати получат, айбо тяжко. Геть! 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 Пф. Так. Біда. Біда, тяжко далі йде. Ну. Фу, а далі що?
А далі що? Навзу на кавельмус? Я малом тя не порозумів. Навзу що? Це назву, це що? Це опечатався, це не опечатався, не порозумів. Так. Ася, ти вбися. А, паузу на кавель. Слухай, дуже добра думка. Я сідам паузу на кавель. Бо я не можу. Я чесно, і все таке, господичку. Нате, я вам мацурав кажу. Ану, буде говоритко. Господи, помилуй. Брюлю? Брюлю? Ну, добре. То що, там іде пауза на кавель. Я дораз прийду. Бо рука у мене липка, чи від нервів. Дораз буду.
Все, зафунгувало? Добре. Та що? Вернулись. Ні, не в то. Не в то. Все. Та що, вернуємося, бо треба проходити далі. Що ви там мечете? Тот хлоп, бо тобі добре тут у бавку прийшов. А то ще треба никати, що то за хлоп. Ага. Ясно. Ну, айно, щось таке возирати. Ну, та десь ми були. Ні, вам не вкажу. Ай. Так, пару людей втікло. І то не чудно. Я б теж втік. Бо я ся дорадив тут проходити бавку. Так. Тихо, тихо, тихо. Момент. Закиття не було, та було 10 людей. Значить, мені інтересно було никати. Мені інтересно було никати на пустий екран. Що ну так плавли? Такої б у мене з мишкою якась біда. Ну, айно. Буду я казати, що в мене якась біда. Так, вже той був, ні? З якоїсь знакомої місто. З Познового. Ну. Тут ми вже були. І сесі лампу 6 ми вже виділи мільйон раз, слухай. А, ти би ся не змучив. Такі прописні істини розказуєш, що йой, рано люди такі раді повставали і пішли косити сіно, а через 4 години якісь були такі дуже змучені. Ба щося стало. Бувим радосний. Зачуєм за стрім, перший раз за 2 тижні, слухайте. А бабка ся вказала така, слухай. Ні в року, оть. Ну. Так. Тихо. Так. Сатив бися.
Ой. Та. Do not stand at my grave and cry. I am not there. I did not die. Mary Fry. Бабка ся силує задумати, айно. Добру ніч. Так. Бабка містами дуже силує. Ай, ну потребуєш много концентрації. А! О, кавель. Точно. Потребуєш много концентрації і не мерегуватися. А не мерегуватися тільки тяжко. Ще має кіцякоя чиниш. Ой. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Misty Moonlight 24. Пойте далі, зувайтеся, у нас тут... У нас тут якісь блуди, ті чесно. По неволошеним дійти до того міста, де вже перше був. To live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering. Friedrich Nietzsche. Так. Дорос, воно має піде. Ви перебачте, що я вам много не розказував. Або кажу, треба дуже ся концентрувати, аби ся тут щось получало. Ah! Life is a mosaic of pleasure and pain. Grief is an interval between two moments of joy. Peace is the interlude between two wars. You have no rose without a thorn. The diligent picker will avoid the pricks and gather the flower. Satya Sai Baba. Всі цитати не дуже радують, чесно.
Так. Ой. Ну все, буду жити по цю трубу. Жирова цитат метр мерігашний. А може десь нагуглувати карту, айно, аж карту всього світа. Бо було видко аж, де б насправді був. Ех. То вже мися, вже неся рука не слухати. То все з-поза нервів. Першим сесі такої дараби май легко проходив. І тепер. А! Sorrow is my own yard, where the new grass flames as it has flamed often before, but not with the cold fire that closes round me this year. William Carlos Williams. Це мені має тяжко і нормально під себе затягнути сись клепач. Так. Ну, сись момент. Май тяжкий. Нормально покласти себе на місто. Ож не пилуватися, а й іпен супокійно цяк під себе то затягти. Ну. Заспавим та й не встигим на зачаток стріма. Йой-йой-йой. Думав собі поникав, коли Мігаль дійшов за 2 години. Ви ж не фест далеко. Ні, я був много май високо, або падав. Томаше, ти проходив сю бавку? Ну, ясно ж, не так їмся зазвідав. Ясно ж, бавився, бо писавись в коментарях, або це проходивись до кінця. Ну. Так. Якраз їм думав, що треба буде після стріма загуглувати карту цієї локації, поникати, як далеко я насправді заліз був. Так. Все це дуже по-чудному викручує. Навнувала ти. Ну, покайно, вона така... Вона така аж навнує. До гриля доходимо. Загугли тепер і поклад ціль на ТТР, аж на сись. Я не можу ціль собі тепер класти, бо я се не розумію, наскільки далеко я був. Я загуглю після стріма. Тепер мені буде неінтересно, бо тепер буду знати правду. Всяк має бути якась інтрига. Так. Ну, легко не було, все правда. Легко домак не було.
Щось таке, якби провис на пару секунд був. Ой. Так, тихенько, тихенько. Мені ся видить, то, що на сьому Дарабчикова я низько маю много часу вбив. Так. Ну, так ми се видить. Що за фраз, Владьо? Не знав це Владьо. Гонно бити. Гонно бити ось Владьо. Не признається. Все було дуже чудно. Таке, якби щось подглючив мало комп'ютер. Або то не може бути з-позад бавки, бо бавка ресурсу тягне нич. Бавка така. Гіся каже, на калькуляторові має робити. Так. Ну. Ну, то пішлись ми. А! Мало схибив. Ой-ой-ой. Ой, а я і не знав, це на це дерево можеться закапчати, це ні. Тепер знав, що не можеш. Фух. Ой. То десь дійшу доста буде на перший тиждень. На перший тиждень бавки? А кілько й треба бавити? Місяць? 2? Ну. Тусь ми вже били. Тусь ми вже били. Опа, а це що було? Я не натико різко був то завнадів. І мені ся видить. Може і натико. Бавити, доки не буде готовий стойк.
котрому взагалі є щось тут діє. У мене щось підглючує мало комп'ютер. Пару раз потручавимся майсильно ги планувавим. Ні, і це я недобре походив. О, ту і сяк мож було. Йой. Тільки це файно постарати, та можся витручати гет за карту. Ну, можешся тут завадити? Не можеш. Ну, добре. Так. Ой. Завтра ті буде перст боліти. А при чому той перст? Тут не треба перстом ніч нажимати. Тут лиш мишку водити. Нараз видко, що ти всю бавку не бавив. А щось ти ще приказуєш. Гить. Гетимся подручав іще. Ну, добре, що хоч і медлитрикам не впав. Першим да, як найлегко сей дараб проходив. The vertical wall here has a way of getting it harder the more times you try it. I think anger makes you swing the hammer harder, and that can push you away from the wall. Оказалося, майтяжковги ти думав? Ну, вона оказалася майтяжковги, я думав теж. Йой. Так. Йой. Ух. Хоть дачим, ну, утішать не бавка. Ой. Я ся хочу сюди супокійно спустити. Ну, і це був теж доста нелегкий дараб. Етерник, то шифер пома... Що? Ніч не розумів, що Сесінчик і фраз пише. Є гіпотеза, що то Владьо, но я не безюний у тому.
Йой! Щося стало? Як їм це вчинив? Нема вим перескочити то-то. Як мінімум не планував їм. Ну, айно до сьо. Щось мені не любить, як у мене ото скаче. А ну ж вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Коцувар. Коцувар. А, я се догадував когось. Знав когось. Пак було файно поникати спідранси і бавка. Який той результат спідрана найліпший? Минут 5? 3? Мені тяжко оцінити, бо я не знав, на кілько далеко виці треба підскакувати ще. Йой! Так, тут маленько схибив. Так, тихенько присісти. Приладитися зась. Так. Тихенько, тихенько. Щось дуже підскакує, не так гемініто то треба. Так, це що було? У мене щось... Це може... Я вже нацяпкав... А! Of all sad words of tongue or pen, the saddest are these. It might have been. John Greenleaf Whittier. Ну, я за 7 секунд прийшов швидко від міста, де я був, до самого зачатку. І 7 секунд не було, чесно. І 7 секунд не було. У вас теж подглючило було, як їм підскакував перше? If you try to please Щось це audiences, було. uncritically accepting their tastes, it can Ну, only щось, mean that you have no respect Щось for недобрі. Мені сьогодні Andrei у мене Tarkovsky. комп'ютер мало подглючує в якісь моменти, і я ся потручав у фурт мало майсильного, я чекав. Всяк дуже нестічно. А ну, чекайте, де ми є диспетчер? Ну, комп'ютер не є перегружений, або чогось воно підскакувало. Воно підскакувало, де не мало бути. У вас не є такого ж пролагувало в якісь моменти? Ну не тепер, бо було таке. Тепер їм не трафив. Об'єктивно, гися каже. Ой, тепер подглючило було, виділи сте? Галичани додосять. Йой.
Треба на інтерфейсу написати Шорик, як се фест збавити від лагу на ПК. Такого вже нігде й не буде. Щось це було. Чого Яся там не завадив? Так, з управлінням у цій бавки тяжко. Не такий тяжкий пазл, гіся каже, гі проба викрятати. Don't hate the player, hate the game. Ice-T. Ice-T, тільки якийсь репер модний. А! О, парада. Оп, не парада. Into the sessions of sweet silent thought, I summon up remembrance of things past. I sigh the lack of many a thing I sought, and with old woes new, wail my dear time's waste. William Shakespeare, Sonnet 30. Ну, гибай, ну є в тому смисл, бо у бавці було тяжко. Це гиби такий, як се то каже, основна фішка цієї бавки, що вона дуже тяжка. Вона сим і є з нами, що вона дуже тяжка. Я за неї лиш так і чув. Ож. Йой-йой. Лавор. Це прийдеш лавор деколи. Йой. Там щось 2% бавлячів прийшли лавор, це щось таке. Або є там тот. Є там деколи цей слаг, який мені дуже-дуже заважать. І не можу порозуміти. О, тепер був. Виділи сте? Виділи сте? Де мися указав клепач, або він десь туй. І воно так резко було. Різко так було перескочило. Чого перескочило було, неясно. Та й тепер щось було подглючило. На пів секунди. Всяк доста дискомфортно бавити насправді. Бо я так пару раз упав, був не файно. Не можу оповісти, що такий. То бо була брехня оповісти, що я тут падав лише з-позад лагів. Або епін з-позад лагів пару раз було так некомфортно. Ну. Тут ми вже були. Кавель дуже тяжка, то не лавр, то довжанка. Ні, ми не виділи. Та другий раз никай маленько. Нащо на стрімах ходиш, кіт не видиш? Хе-хе. Господи, який я злий. Люди прийшли поникати, як я ся мучу, а я їм ще писку. Так.
тепер сталося було щось недобре. Ще не видів злого Мигаля. А я тепер що, злий? Якоби був дуже сердитий, я би вже не бавив. А тепер було подглючило читаво. Так ой, читав. Угу. Так. Добре. Тут. Ah! Patience is the foundation of eternal peace. Make anger your enemy. Harm comes to those who know only victory and do not know defeat. Find fault with yourself and not with others. It's in falling short of your own goals that you'll surpass those who exceed theirs. Tokugawa Добру Ieyasu. ніч. Та півгодину назад теж писав добру ніч. А далі що? А далі ніде не пішов. Я думав, вже може якийсь фраз піде геть, та я се спокійно забавлю. Ні, ту єсть. Томаше, ще стуй. Це прийшов їм Томаше майдалеко гіти проходив. Туй. Прийшов із до суду чи ми далеко? Читаво. Читаво. Хтось мав терпіння. Бо видавись на то більше часу потратив. Я був. Ну пак. Більшість часу на дистанцію удвічі більше потратив. Ну ясно. Уже ся заговорив. Так. Тот уже майсердитий від мене, чуєте, як гарчить. А!
She smiled in defeat, with unconquerable eyes. Atticus. Йой. Так, а й це вже було недобрі, це вже зась подглючило було. Your failure here is a metaphor. To learn for what, please resume climbing. Rob Dubbin. Laugh, and the world laughs with you. Weep, and you weep. For the sad old earth must borrow its mirth, but has trouble enough of its own. Ella Weaver Wilcox. То, скорше всього, Владьо. Так мися вийде. Та й бунь це не признає. Чи би дурний признаватися. Таку ми паскудоту пише. А! Better by far that you should forget and smile than you should remember and be sad. Christina Rossetti. Ну. А тепер уже. Тепер точно було подглючило. Я держав то під собою, і той клинц, і воно вже подо мною далеко. Я ся вже відтручав. Чого ся відтручав? Кіть мишкою їм не кинув був. Та й бавка не перегружена. Ну, комп'ютер не перегружений. Я не можу порозуміти, чого.
Йой! Щось мало недобрі. А кить попробувати виціть вискочити. А, виціть, слухайте, ще й має легко. Це то бавка така не оптимізована, що кой дуже то-то. Так. Ну. Камінь та й лампочки. Такої гиби лиш перші смету й били. Ой. Так. А, з чимся сяк вот вручав. Йой! О, ще раз подглючило було, як і з цього басейна заскакував у долину, та так потяжкому стало. Мігаль вже ніч не читат.
А, пак кіть вас читати та втрачав концентрацію. З лампошами вже гиба порозумів, як ото реально вчинити, бо на початку я домакимся не розумів, як це може за то завадити. Не впать у яму. Серйозно? Коби сте мене вповіли, та й не догадувався, що не треба падати в яму. Я думав, що так задумано. Що треба у яму впасти. Ой. Something filled up my heart with nothing. Someone told me not to cry. Now that I'm older, my heart's colder. I can see that it's a lie. The arcade fire. Другий раз хоче в стрімі скучниці, Мигаль голою лаврою лізе на чоло. Так. Треба. Я, коротше, додав у фільтр твіча фразу добруничку. Ще якось раз цю фразу напише, заблокую. Таке гибуно подглючує, який прогружать локацію. А може мені лиш видиться. Так, не туди маленько закрятав. Не бай. За що заблокував? Він мені пару раз вже писав добруничку, та я думав, що він ся відкланює, йде гет, та і я муся відклинив по-нормальному, кажу, ну добре, добрунич. А далі я порозумів, що він то пише, коли я паду дули. І я в тому много смисла не вижу. Йой. Так. Якимся красненько сунув. З яким не планував. I'm going down the road feeling bad. I'm going down the road feeling bad. I'm going down the road feeling bad. Ця шпіонка вже була. Lord, it ain't gonna be treated this way. Oh, they put me in a jailhouse on my knees. They put me in a jailhouse on my knees. They put me in a jailhouse on my knees, Lord, Lord, it ain't gonna be treated this way. They feed me on cornbread and peas. They feed me on cornbread and peas.
Може, вдопру собі та поникав ще чи тямлят персти. Ага, це поберу тя скоро перегнати. Ко знає. Може, ще тямиш. Бо мені ся видить, тож я чим далі, тим гірше бавлю. Може, би на зачатку мимо йшло. Так. Хоч, ясне діло, то не буде правда цілком, бо... Йой! Ой. Ну. Динозавр щось не дійшов до стріма. Ну, є й сякое, є й сякое. Скаче гікоропання, є твій сякий ефект. Може не гікоропання. Або, да, як підскакувати мусить. Хоба. Так. Йой. Сюди. Зась подглючило було. То мені ся видить, як закапчено із загрузкою локації. Ну, все що було тепер. Мені ся видить, що як закапчено з загрузкою локації. Та й тепер теж. Я не дюгнув їм був мишку так скоро, і він насправді клепачом був провів. Ну. Ну. Бограч із голого челянника. Інтересні конкурси на сій свадьбі. Ну, поки як. Та квартель то локація у Бауці. Вже собі подумав, що реаль квартель купив. Ну, поки як. Я ся видав буду на низько вже сохраняти. Доста ми ся напудскакували. І це... А це фактично місто, до якого май високо доходив. Тільки ось ця будька, на ню то та тачка, а на тачці там граблі такі вісіли. То має високе місто, за яким ся ще бірував завадити. А далі над тими граблями ще з другого боку якісь коробки. Я ся в них фурт відбивав та й падав долі. Тепер вже добруничку. Айно, тепер вже добруничку. Не знав, це я на слідуючому стрімі буду бавити якраз ССЕ. Скорше на слідуючому стрімі я буду бавити дещо моє релаксуюче. Гікой, наприклад, вернемося в острів добивати наші 2000 жителів. Ото важна місія. Мігаль, упадь, зачни з чистого листа. Я тя дора заблоку. Я за тобі з таким не бавлю. Та що, люди добрі?
На сьому будемо ся сохраняти. Красно дякую усім. Кроме якогось фраса. Ті чесно, та півниця многим має легка на нерви ГСС. Многим має легка, многим має легка. Та що, красно дякую усім, ко низько зайшов. Поникати, як я тут підскакував у гікоропання. Ну, стрім був доста веселий, айно. Продовження буде, або, так, як другий раз, точно не на слідуючому стріму, мені треба буде спочити маленько від цього всього. Та що, красно дякую.